Максим Кравцов з позивним «Далі» – український воїн, поет і фотограф. У 2014 році хлопець пішов добровольцем на фронт. Після демобілізації почав волонтерську діяльність з ветеранами та дітьми. З початку повномасштабного вторгнення Максим вступив до лав Збройних сил України, де був кулеметником. 7 січня 2024 року, захищаючи рідну країну, «Далі» загинув у бою на Харківщині. Незадовго до загибелі він написав в себе пост, що в нього є фотороботи, він би хотів організувати виставку в закладах, куди люди приходять відпочивати, але щоб поряд з ними були фото військових, щоб люди могли побути біля них і таким чином зблизити все-таки людей до реальності війни. Виставку Максим готував до свого дня народження, та, на жаль, не встиг її презентувати. Мрію захисника втілили його рідні та друзі. Вони зібрали світлини та вірші «Далі» і з 22 січня демонструють їх у різних містах України. Наразі експозиція у Вінниці. На жаль, я не знав про його творчість до моменту його загибелі, так як він сам казав, що він зможе стати класиком тільки тоді, коли загине на війні. На жаль, як ми бачимо, так і сталося. Виставку вже побачили у Харкові, Києві та Львові. Далі вона попрямує до Одеси та Івано-Франківська. Всі фото Далі зробив власноруч на плівку. У своїх роботах Максим хотів показати реальне життя військових на фронті. Його фото та вірші демонструють реальний побут військових. Добре, що в нашу епоху ми можемо це документувати. І ми можемо бачити, як відбувається війна від першого лиця. І те, що ми можемо це показувати, те, що ми можемо кричати, розказувати, і не як хтось, хто зі сторони на це дивиться, а прямо від першого лиця, від тих людей, які зараз воюють, які, на жаль, загинули. Під час виставки відвідувачі можуть придбати мерч, зібрані кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова. Роботи захисника вінничани можуть переглянути у арт-просторі «Піч» до кінця травня. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».